Якщо країни заходу об'єдналися у боротьбі проти нацистів, то потрібно закрити небо над Україною аби припинити цей терор. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Ми маємо разом повернути деяким лідерам заходу сміливість, щоб вони нарешті зробили те, що повинні були зробити ще у перший день вторгнення або закрити українське небо від російських ракет і бомб. Або дати нам бойові літаки, щоб ми все зробили самі. За словами президента, якщо почнеться третя світова війна, то тільки тоді захід зробить безпольотну зону над Україною, але тоді буде вже пізно, додав Зеленський. Глава держави сказав, що російські сили можуть окупувати Україну, але точно не зможуть перемогти українців. Зеленський наголосив, що його країна не може зупинити війну проти Росії самостійно, а країни Заходу мають діяти зараз, поки не стало занадто пізно.